Ні, але я шучу. Ні, він дуже класно шутить. Ми з Роксоланою зустрічаємо гостей із Романом. Зустрічаємо. В нас є welcome drink, ми даємо всім по келиху шампанському. Дали шампанське, посадили. Потім ми чекаємо, коли збирається 90%. Трошки, може, хтось один-два не прийде. Оце тримати не треба. Там... А можна ще на мій телефон? А ти мені скинеш потім? Все, давайте. Оп. Роман, а ну йди сюди. Со стаканом. Роман. Як футбольна команда. Ага. Добрий день, Юлія. Добрий день. Вечір. Добрий вечір. Юлія, ми свій візит у Івано-Франківськ достатньо рандомно так планували, але я так розумію, під дуже важливий захід для вас і для Happy Place під'їхали, так? Можете трохи анонсувати, що тут сьогодні буде відбуватися? Так, взагалі-то я у Франківську 6 місяців, і за ці 6 місяців ми проводили декілька заходів, таких гастрономічних, цікавих, але цей захід винятковий, тому що в гостях у нас Саша Цвігун, це така зірка, молода зірка, молодий шеф, який має свій стиль, свій смак, має чудову кухню, має чудових послідувачів, команду потужну, яка з ним вже довго, достатньо довго. Вони класно готують. Я була у нього, я чула його виступ і потім побувала у нього в ресторані. І це дійсно винятково. І я тоді собі замріяла його запросити до себе. І це був такий нелегкий, довгий процес. Майже 2 місяці ми списувалися, зазвонювалися, в нього там не співпадали графіки, він то на шеф-саміті, то на гастровечері у Києві, то ще на якісь події. Тобто він такий дуже востребований шеф, але він сьогодні тут, я щаслива. 2 дні вони готували з своїм помічником. І сьогодні ми будемо куштувати страви від нього. Команда готується, трошки волнується. Ми майже нічого, трошки тільки допомагали, нічого не готували, вони все самі готували. І сьогодні це буде 5 подач. Ми підібрали вина під ці подачі. І буде свято смаку, тому що для мене це свято смаку. Знаєте, ми коли стартували зі своїм проєктом, де розповідали про бордянців, які хай вимушено, але переїхали в інші міста України, про людей бізнесу, у нас чи не найбільший запит був на сім'ю Мироненко. Клас. Ви розумієте, ну чому так відбувається? Не знаю, мені здається, тому що ми були відкриті і були, ну не знаю, може тому що в центрі знаходилися, годували. Годування завжди це така класна. Місійна справа. Ну, я вам скажу, що навіть у наших репортажах, у наших відео, які були до цього, люди, які згадували Village, Happy Place, Gastronaus і Катран, вони казали, що це заклади топ-рівня не лише для Бердянська, а для міст обласних. Ну, ви знаєте, я, напевне, це відчувала, коли працювала, бо я подорожувала багато, і все, що я там бачила, привозила до себе і відстроювала систему в себе. Мені було все цікаво десь побачити і привезти до себе. Але коли сталася війна, і я дуже багато стала переживати, вимушено подорожувати, то я дійсно впевнилася, що ми були дуже круті. Дуже. І команда, і сервіс, і продукт. Все, що ми робили, давали гостям, це було дуже круто. Я коли дізнався, що у вас в Бердянську ваш штат, ваш кадровий потенціал складав 120 робітників, я, чесно, ну, трошки в шоці був, бо це, ну, у нас мало навіть підприємств були, які мали. Ні, ну, я думаю, такі виробничі підприємства, от виробництво, то там, напевно, да, велике. Ну, на заводах тільки, а так 120. Ні, ну, то все разом, це ж на одному, все разом. Я розумію, але все одно, ну, це дуже пристойний показник. Ну так, так. Дуже багато ми, як то кажуть, виховали. От я пам'ятаю тих людей, які до нас приходили 17-18 років. Вони приходили офіціантами, ще вчили на кухню, кухарями. Потім ставали, от в мене, наприклад, хлопчик прийшов Челентано, Бодя, він хотів працювати дуже, ми його не брали, бо він молодий був, 17 років. Він працював на барі, потім він став
працював барменом в Віледжі, потім він став економістом. Кухар, який у нас Слава, прийшов в Віледж кухарем, потім став сушефом, потім став шефом і потім став керівником Віледжа. Це теж класний такий шлях. І дівчата, які приходили офіціантами, ставали економістами. Яна в нас була офіціант-адмін, потім керуюча, потім пішла вже від нас в декрет. Так, в нас була така кузниця кадрів, і ми дуже багато кого виростили і дуже багато з ким було дуже круто співпрацювати, бо люди на очах в нас росли. Це не в нас. Будь-якого бізнесмена, якщо запитати, ну от якби багато хто каже, ну там я просто люблю свою справу. Ну саме у вас там з вашим чоловіком вдавалося створювати стиль і оцю от культуру бордянську. Ну от за рахунок чого? Ну дивіться, ми любили те, що ми робили. І ми робили все з любов'ю. Напевно, оце формула. Спочатку це було цікаво, потім ти становишся більш професійним, йдеш на якісь такі рівні, ну і потім ти вже не хочеш втратити цей рівень і любов своїх гостей, поціновувачей. І плюс я дуже багато їздила, я дивилася на найкращих. Я в Києві дуже багато закладів, які мене надихають, які дуже круті, дуже потужні. І я завжди, я вам навіть так скажу, коли я у війну попала в Київ, і коли стала думка, що все, міста мого рідного немає, що мені робити? Ну, невже відкриватися в Києві? І я прям трусила, я прям думала, що я не зможу дати такий рівень, як дають київляни. Я не знала, може я в такому розпачі була. Мені здавалося, що я без команди, без активів своїх, що я не зможу просто дати такий рівень. От. Ваші заклади, які я вже перераховував, це Village, Happy Place, Катран, Гастронаус, да. Вони всі настільки різні за своєю філософією, за своїм стилем. І тут ви відкриваєте Happy Place. Чому саме в цей формат, на цей формат ви зробили ставку тут, в Івано-Франківську? Ну, ви знаєте, після того, як сталася оця всеукраїнська біда, і я залишилась без своїх закладів, я взагалі вже, мені страшно було взагалі щось будувати, тому що все, що ти будував багато-багато років, тебе в один момент не стало. Не знаєте, не по одному, а просто в один момент. І я вже хотіла більше будувати для інших. Я хотіла цей заклад зробити як, знаєте, концентрат всіх тих знань, досвіду, який в мене був, і створити франшизу, таку, знаєте, вкласти в заклад, щоб тут була і кав'ярня, і кондитерська, і ресторан. Три в одному. І плюс побудувати систему, системний заклад, в якому було б дуже приємно, і який би був більше, ніж заклад з їжею. Тому що коли я свої ресторани будувала, я дуже багато вкладала посуд, в дизайн. Ви ж були в моїх ресторанах, там у мене були арт-об'єкти, я працювала з художниками. Мої улюблені – це Віледж і Катран. Так, клас. І для мене, коли я вже Катран був і Happy Place, мене дуже драйвило оці емоції, які отримували люди в закладах. Це вже було більше, ніж просто класна їжа. Тобто я йшла, знаєте, якби крок за кроком. Тобто я спочатку зробила просто класну їжу. Потім класну їжу, з яким якимось акцентом, і потім вже класну їжу з акцентом, з емоцією, і потім, тобто я будувала лавмарк. Знаєте, коли кажуть, наприклад, там BMW, ви відчуваєте, що це не тільки якість, а це емоція, це дизайн інший. Наприклад, Mercedes одні емоції викликає, там BMW другі емоції. От мені, напевно, захотілося бути брендом, який будуть любити. І от чомусь так вибудувалась в мене Happy Place, заклад, в якому буде і їжа, і ком'юніті, і внутрішнє, і зовнішнє, і класний продукт. Чому саме Франківськ? Абсолютно случайно, абсолютно случайно.
кордон, мені не дали візу у Великобританію, і я з дитиною, з собачкою проїхала всю Європу. Тобто я була у Німеччині, ми проїхали всю Німеччину, ми проїхали Словакію, по-моєму, Венгрію, Польщу. Просто були виснажені, тільки перетнули, і нам десь треба було переночувати. І ми зупинилися у Франківську, ну тут не так далеко було від кордону. І чоловік каже, що якщо ти так хочеш бути реалізована, знайти собі місце, ну отут хоча б нема війни, давай отут щось пошукаємо. Це він, чесно, от це він. Він знайшов, він домовився, і ми вже стали зустрічатися. От, якось він відчував, що мені дуже тяжко без бізнесу, без мого проявлення, і одразу... І отут зупинилися ночувати, отут і будемо бізнес, так, Вітка? Так, так. Це імпульсна покупка називається, так? Ні. Взагалі, ми коли приїжджали у Франківськ, ми ще приїжджали з початку війни, ми тут зупинялися біля озера. І для мене оце озеро було, я знаєте, як невеличке море. І я коли ще зупинялась, думаю, тут так гарно якось, от вода, і це було влітку, я гуляла коло озера, і мені ну, нібито місцина ця подобалась. Ми тоді тут були рестопрактики, Ігор Сухомлін проводив, і я тут була. Не знаю, якось як зацепилась за цей Франківськ чомусь, хоча я тут ніколи не була. Я тут була щітані рази. Я не знала цього регіону. Буковель не знала, я в Буковелі ніколи не була. Я побувала в Буковелі через 3 місяці, як я вже тут жила. Я поїхала в Буковель, хоч подивитися, що це таке, чому люди їздять. Отак я не була. Ну і різниця організації бізнесу в Бердянську і у Франківську є? Відчуваєте? Так. Тут багато переселенців, багато мене дуже підтримували. Було трошки тяжко з людьми, дуже тяжко з людьми, бо дуже багато хто поїхав за кордон, дуже багато поїхало в Буковель. В Буковелі були великі зарплати, ті, хто залишився тут, було ні з кого ні вибирати, плюс призив, плюс на війну. Так, різниця дуже була. Ну, по-перше, мене ніхто не знав. Там мені було легко, бо була команда. Там уже нас і бренд знали. Мироненко. Так, да? Так. Ви могли там і чебуречку якусь на 8 березня відкрити, да? І до вас пішли б люди. А тут потрібно змагатися. Ну, все одно треба ж було продукт давати. Не можна ж було просто відкрити. Тут продукт вам видніше. Давати. Я навіть спорити не буду. Так, а тут було тяжко, да. Не просто. Ну, ви знаєте, ми відкрилися влітку. Непогано було, бо я відкрилася з гастровечерію. Я одразу сказала, що я тут прийшла робити незвичайний заклад. І ті люди, які тут жили, переселенці, тут дуже багато переселенців. Тут майже нема франківчан. Хоча район такий новий, елітний. Ну, рахується, бо новобудови. Тут, здається, все місто в новобудовах. Так. Я де не їду, тут... ми де не їдемо. Тут... І дивимось, куди не повернули, так. Крани працюють, так. ЖК нові будуються. Так. І я так подумала, що раз тут озеро, раз тут бігові дорожки, велосипедні дорожки, дуже багато якихось спортивних, думаю, оце для мене, отакі активні, молоді люди, які слідкують за собою, за харчуванням, будуть смачно їсти, оце вони мої. Але закінчилося літо, і вони вже не стали так приїжджати до озера. І, оказується, у Франківську все ж таки 100-метрівка рулить. От 100-метрівка, всі заклади на 100-метрівці, вони повні. А я вже, ну, скажімо так, до мене треба було доїхати. І, скажімо так, в мене досить рівно все було. Ну, я вводила одне меню, потім інше. Вводила від шефа меню, потім ще гастровечерю ми робили. Приїжджали до мене Поліна, яка в мене була, скажімо так, остання у Happy Place, вони грали джаз, я їх запрошувала, вони приїхали мені підтримати, вони грали в мене джаз на сніданках. Тобто я дуже така ідеологія сніданків дуже мені близька, бо
ранок, красивий сніданок. Це завжди так, знаєте, як менеджер дня. От як ти сніданок почнеш, так ти день і проведеш. Тому я дуже багато робила для того, щоб в мене вдавалося. Але все одно людей не вистачало стільки, щоб в мене покрити всі затрати. І я досить стабільно йшла. Грудень був провальний, але він був провальний у всіх. І грудень? Ось грудень провальний? Грудень. З чим це провальний. Пов'язано? Зі святами. Це... Зі святами. Люди так, трошки притримували і... на свята. І на свята тут не ходять у ресторан. Свята тут домашні. Не такі, як в нас. У нас все ж таки свята – це піти з друзями у ресторан. Час корпоратив, так? Час корпоратив, ні, в нас нічого такого не було. Але мені здається, я ще й не зовсім справлялася з командою, тобто я не стільки ще набрала своїх людей і ще було не стільки готове меню. Тобто крок за кроком, місяць за місяцем ми набували і команди, і людей, і ну, дуже багато чого. Ну, це завжди час, і ресторан він не може так відкритися і прямо вже мати успіх. Йому треба час набути своїх людей, своє ком'юніті і набути відточити всі процеси. Hey, ho, for Halloween, all the witches to be seen. Some are old and some are green. Hey, ho, for Halloween. Oh, what a freakish sight. We sleep by day and scare by night. Right through to morning light. Hey, ho, for Halloween. Ви згадали за велику кількість переселенців, а бордянське ком'юніті тут велике? Я б не сказала, що великі, по крайній мірі, я з ними не я їх не побачила. Я зустрічалася з тими, хто тут є, але їх було небагато. Зараз вже приїжджає, там Аліна приїхала, вона сьогодні буде на гастровечері. Дуже багато просто, хто, знаючи, що я тут відкрилася, приїхав просто обійнятися, приїхав підтримати. Це приємно. Мене, да, було дуже цінно. Показник. Дуже цінно, приємно. Да. Ще ті, хто в мене працював, хто мене знав, просто гості з моїх ресторанів. Інколи просто заходили бердянці, які мене не знали, і казали, нам сказали, що тут відкрились бердянці, ми приїхали до них. Це було дуже цінно. От, мені здається, така бердянська діаспора, прям, ну, ті, хто про мене взнавав, ті всі приходили і підтримували. Я завжди казала, от просто прийдіть хоч чашку кави і тістечко, і мені вже буде ця підтримка. Які емоції відчуваєте, коли земляків зустрічаєте? І про що балакаєте? Взагалі, просто. Балакаємо, що скучили за морем, що хочеться риби, бичків хочеться. Що раніше їхали кудись, і завжди в нас була така валюта – бички. Тобто ми їхали з бичками, їхали з, там, з ікрою бичка, ну не знаю. Завжди в нас була своя така бердянська валюта. Зараз цього немає. Дуже, дуже... Зараз ця валюта навіть дорожча за євро, мені здається. Так, да? Так. І морем. Я дуже сумую за морем, тому що була от у Одесі. Тому і озеро поруч, да? Так. От зараз, да, воно замерзло. Точно, як нас, ви пам'ятаєте, замерзало море? Коли ну, останніми роками не так не часто. Не замерзало, да, так. Да. Да. Так. Але ось... коли замерзало, все місто так, було там, так. І ось я возила свою Юлічку, шефа, у Одесу. У мене там є подруга, ми з нею познайомилися вже у Франції, і вона вчилася. І я прям кайфанула, тому що там море. Я просто йшла вдоль моря, бачила ракушки, і в мене сльози прям градом катилися. От, мабуть, всі бердянці – це якісь такі ну, люди моря. Ну, бо в Бердянську, напевно, ти з-за моря і жив, і за того, що ти… Ну, класне місто було. Я зараз ще трохи на больне місце надавлю. Часто згадуєте свої заклади в Бердянську? Ой, зараз запретила себе згадувати. Раніше в кожному розмові я згадувала, а як у нас було, а у нас було так, а ми робили отак, а ось мої, а ось цей. Потім вже декілька сесій з психологом, вона сказала, Юля, не згадуємо. Я стала себе втримувати. Реально це? Ні, нереально. Все одно згадую, все одно іноді, коли вже там сильно нагрибає, можу сісти і просто плакати,
потім іду далі. Ну, нічого не поробиш. Це дуже багато років, це дуже багато сил, любові, вкладання в людей, в гостей, в самі заклади. Це не можна забути. І я не знаю, чи можна взагалі це таке забути. Ну, це півжиття. 23 роки я займаюся рестораном. Заради чого франківчани мають прийти у Happy Place? Познайомитися зі мною. Ну, це топ-позиція зараз, трошки нижче, якщо взяти кухню саме. В мене цікава кондитерка, тут такої немає. В мене емоційна кондитерка, бо в мене емоційні форми. В мене відкрита кухня, в мене є торти, тістечка, які без глютену, без лактози, і вони дуже смачні, тому що здорове харчування – це взагалі-то нібито не смачно. Ні, в мене смачно. І в мене цікава солена кухня, тому що дуже багато авокадо, креветок, лосося, дуже багато зелені і таке незвичне сочетання, поєднання. В мене зелене гречотто, вівсянка з авокадо, зелена вівсянка зі шпінатом, з авокадо, з креветками, всі сирники ми нарисували. В рисовому борошні готуємо і на кокосовій олії. В нас цікаве поєднання, і вони всі легкі. Тобто після нашої їжі вам буде завжди легко. Тобто пішли на озеро, погуляли, покаталися, попрацювали на тренажерах, попригали, побігали, потім до мене на сніданочок, і буде легкість і, як то кажуть, енергія в цілий день. Я трохи хочу згадати інтерв'ю з вашим чоловіком. Я пам'ятаю, що в Бордянську воно тоді просто залетіло. Про Юрія, я думаю, з бізнесового кола багато людей знали. Але ну, так от широкі маси не дуже, і він ну, тоді справив враження. Ніякої закритості від преси нет, ми завжди відкриті. На мене справило враження відповідь на одне питання. Тобто він сказав, що коли йому було 50 років, ви йому дістали Кузьму Скрябіна. Угу. І він сказав, що це було дуже важко зробити, але ви змогли. Так, так, так. Було дуже цікаво, тому що я звернулася до менеджерів. Вони сказали, що він вже в нього вже є замовлення на цей час. Але я не здавалася, я чомусь дуже хотіла, відчувала, що я можу. І я там різними путями знайшла, я все ж таки на нього вийшла, ми домовилися. І він був, да, він неймовірний чоловік, він просто, ну, він всесвіт був. Він приїхав, він дуже щирий, дуже класний, дуже такий прямолінійний. Так, це було, це просто неймовірно було. Я щаслива, що я його знала, і він дуже крутий. І артист, і людина дуже крутий. Саме цікаво, що ми не казали своїм гостям, що буде Кузьма. Нам було, ну, так Юра захотів, ну, я хотіла взагалі йому сюрпризом зробити, але все ж таки там були такі моменти, коли, ну, я вже не могла не сказати, мені потрібно було сказати. І ми, ну, все одно для нього там було багато сюрпризів, і ми вирішили гостям не казати. І гості заходили, і вони просто йшли, ну, як в ресторан на святкування дня народження, ювілея. А Кузьма стояв, і він так просто всіх вітав. А гості заходили до мене і казали, там стоїть чувак, так на Кузьму схожий. Та ладно. Так, я кажу, та ладно. І потім вже, коли все вияснилось, всі так дивувалися, вони не могли повірити, що Бердянськ, Кузьма, як це взагалі можливо. А потім так танцювали, що навіть, я пам'ятаю, гості казали, Боже, відпусти нас, ми вже не можемо, у нас же ноги болять танцювати. Він і співав з нами, і танцював, і шуткував. І ми довго з ним, він задавав питання, і я розповідала про якісь такі, він про кожного гостя. Гостя питав. Я розповідала якісь такі маленькі-маленькі ізюмінки. Я думаю, ой, все одно він не запам'ятає. Ну, скільки там 20 гостей. Ну, що він про кожного запам'ятає? Він про кожного запам'ятав. Причому він це так інтерпретував, він так класно розказував, і всі сиділи, як, откуда він це знає. А це от буквально було мімольотне. Я йому сказала, оце отой там друг дитинства, оцей працює разом, оце там то-то-то-то. І він так, ну, просто, він така душа компанії. І він
він всіх обійняв, всіх розважив, це було дуже круто. Він просто чоловік-оркестр, чоловік-вселенная, ну просто всесвіт. Він був такий щирий-щирий всесвіт. Втрата для України, так? Да, це втрата для України, 100%. Ну, мені здається, воно таке все яскраве, ці шапочки такі цей. Та виглядає круто. Вам мама не готувала торти, так, в дитинстві? Так. Я сама собі. Ти знаєте, деякі чоловіки починають готувати, тому що просто я в моїй подружки чоловік став готувати. Причому багато, от все, і він прям увлікся цим. А я кажу, Олег, ну от як в тебе проснулося? Він говорить, жрать захочеш, приготуєш. Ну вона просто не готувала, чи не цікаво, чи там була зайнята. Не знаю, знаєте, різне тут осуджувати не можна. Готування – це або з любов'ю, або не будеш готувати. Бо це ж придумай, помий, поріж, там щось таке приготуй. І чоловік також казав, що ви продуктів там зіпсували в своєму дитинстві. Ой-ой-ой, так? Так. Ну так виходило, я ж готувати не вміла, але мені хотілося. І дійсно там якихось нюансів не знала. Ну і так як я дуже молода стала готувати, там ну зовсім маленька, там 10 років може, то ну багато продуктів. Ну і так, без рецептури, по відчуттям, так, чисто? Ні. Я все по рецептурі. Та зараз я без рецептури готую, а раніше з рецептурою. Але знаєте, ну раніше ж дефіцит цих продуктів був, по-перше. По-друге, мама дуже раціональна така, хазяйка. Вона прийшла, там щось я вже напортачила, вона насварила мене раз, другий. І потім я вже навчилася, і досі в мене це залишилось, щоб я не готувала. Получилось. Я все прибираю начисто, знаєте, щоб мама не знала, що готувала. Тобто якраз вона готувала, приходила ввечері, тобто я приходила зі школи, щось там готувала, потім все убирала, і типа нічого не було. Навіть мусор виносила, щоб вона не знала, що є там щось там яйця. От чомусь вона мене за продукти сварила, що я там розходую продукти. А, і навчилася з'їдати, що не вийшло. Чомусь не знаю теж так, щоб вона не знала, що не вийшло. А, ні, вона мені завжди казала, типа, сама наготувала, сама і їж. І ще в неї було таке, я кажу, мама, мені там не смачно, все не те ж саме, приготуй щось інше. От ти хочеш, ти готуй. Тому вона мене так направляла, правильна мама була, вона мені направляла туди, куди треба. Тому я готувала. Ви проводите тут майстер-класи? Так, я проводжу тут свої особисті майстер-класи. В мене є подруга телеведуча, у якої своя школа етикету і школа по мистецтву говорити. І вона до мене приїжджала і ще приїде, буде проводити майстер-класи. В мене і психологині проводять, і дієтологині. В мене була нутриціолог Анастасія Голобородько. Я планую запрошувати різних спеціалістів, різних. І з точки зору здоров'я психічного, з точки зору здоров'я фізичного. І взагалі, от арт-бранчі я проводила у себе в Happy Place Drink and Draw, коли люди могли пити вино і малювати картини. І зараз в мене теж декілька таких вечорів пройшло. Тобто все те, що я там надбала, я тут стараюся впроваджувати. І це теж тут подобається. Виставку ми провели про Бердянськ була, і я ще хочу виставку. Ще наші друзі у Німеччині зробили офігенну виставку, фотографічну виставку про переселенців з Донецька, як вони втратили вже другий раз дім, бо вони були з Донецька, жили вже у Бердянську 9 років, і вже в другий раз втратили дім, і це було дійсно ну, дуже жорстка історія. Ось я з ними хочу їх виставку зробити. Я хочу цей заклад наповнити творчими людьми, творчими подіями, мистецтвом, українським мистецтвом і смаками. Ну, от, тобто, якщо я захочу зайти в Happy Place, я можу потрапити на все, що завгодно. То, так, так, так. Ну, тільки будете обзнавати, коли що буде. Так. Запрошувати. Трошки раніше казали, що тут, на заході України, матріархат жорсткий, так? Так. Ну, жінки такі. Жінки класні. Мені подобається. Вони такі. Йой. Дуже гарні.
Нам, чоловікам, в Бердянську було простіше, да, думати? Так, так. Ні, в Бердянську, мені здається, рулили чоловіки, бо вони заробляли, рибаки, якісь заводи в нас були. В нас, ну, чоловіки в нас потужні, дуже в Бердянську були потужні. І жінки нібито більше були з чоловіками, для чоловіків, поруч з чоловіками. То тут, я скажу, по-іншому. Тут жінки рулять всім. Юлія, я коли дивився з вашим, в одне з ваших попередніх інтерв'ю, ну, себе зловив на думці, нічого собі українська. Це от ви останнім часом прокачалися, чи завжди пристойний рівень був? Ні. Я тільки російською мовою розмовляла. З війною я стала отак от якось вкладати нові українські, ну, не нові для мене, але взагалі ми не розмовляли на сході українською мовою, ми російською розмовляли. І отак я дуже погано казала, бо коли я розмовляла з ними, мені здається, в них аж сльози тікли від моєї української. Але отак крок за крок. Але вони казали, ви розмовляєте, не переживайте, переходьте на російську. Я кажу, ні, я не хочу, я хочу вчитися далі. І от кожен день, плюс читання, плюс слухання, плюс всі ж тут українською, тут неможливо російською. От я була в Одесі, там моментально перейшла на русский язик і розмовляла російською мовою. І навіть не замітила, розумієте, настільки легко це сталося. А повернулася і не можу. І російські слова інколи деякі просто забулися. Це оточення. Оточення тут всі говорять українською мовою. Трошки в них свої. Ну, зараз себе в якому оточенні органічніше відчуваєте якось? І там, з людьми, просто які люди. Зараз люди стали тепліше, люди стали щиріше, навіть ті, яких я, ну, я дуже багато нових людей зустріла, ну, тому що так, переїзди, оці винуждені подорожі, дуже багато класних людей, крутих людей, які мені допомагали просто так, щиро, от бачили мене і допомагали. І ця підтримка неймовірна, українці, українцям. Ви згадали про початок війни, перший день повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте свої емоції? Так, дуже пам'ятаю. Дуже страшно було. Всі не вірили, я не вірила. Єдине, що тоді в мене було рішення ще до початку війни, що якщо щось станеться, ми поїдемо всі разом. Мені було дуже страшно залишатися. До мене доходили слухи, як це було в Донецьку. Тоді, коли ще, і мені не хотілося, щоб було так з моєю сім'єю. Тому я забрала дітей, і ми одразу в цей же день поїхали. Ми ще не знали, як це буде, що це буде. Ми десь всередині України ще перебували декілька днів, потім поїхали на Західну Україну, і потім вже виїхали. Мені дуже було лячно за дітей. Який головний висновок поки що зробили стосовно війни? Що люди є скрізь, вони дуже різні. Самі теплі мені здалися саме українці, самі підтримуючі, самі теплі. Я побувала в багато яких країнах, і я хочу жити в Україні. Це мій висновок. Хоча раніше я думала, що я десь ще буду жити. Ні, я хочу в Україні, я хочу бути реалізована в Україні, допомагати і українським жінкам щось створювати, і сама щось створювати, і навчати, і ділитися досвідом. І якщо і відкривати ресторани, то українські ресторани десь за кордоном, допомагати відкривати. Але Україна – це мій дім, і я більш легка стала в пересуванні, в подорожах. Я дуже багато втратила якихось матеріальних речей, і я вже над цим, ну, і не задумуюсь. Ну, нема і нема. Ну, так, простіше. Є якась звичка, яку ви набули під час війни? Я не можу сказати, це звичка чи ні. Радіти кожному дню, що ти живий, що ти можеш спілкуватися з рідними, що ти можеш подзвонити, розмовляти своєю мовою. Яка ще звичка? Я завжди багато планувала. Зараз я стільки не планую.
Зараз я планую короткостроково і радуюсь, якщо хоч щось маленьке вдається. От навчилася радуватися маленьким-маленьким кроком, бо раніше я радувалася, коли щось таке масштабне, відкрили ресторан або там якась подія. То зараз от маленькі кроки, вони починають радувати, і я собі їх фіксую, радуюсь. І набула звичку, ну от останнім часом, вже після 2 років, коли не знала, що робити, то трошки давати собі відпочинок і відставати від себе. З точки зору, що робити, то зробила, відпочила. От, мабуть, оце звичка набута, що раніше, мені здається, я дуже багато працювала. Як тобі взагалі сьогоднішній захід? Ну, тут дуже не вистачає такого, тому що або ми ще не адаптувалися у Франківську, або ми такого дійсно ще до цього не бачили. І це цікаво. Це як ще один привід вийти з будинку на щось цікаве, а не концентруватись на тому, що відбувається навкруги, і не заганяти ще більше, ніж ти так заганяєшся кожного дня. А в Бердянську ти де працювала? В Катрані. Ну, і в Катрані, і в Віледжі. В Катрані я працювала трохи більше півроку, 8 місяців, здається. А перед тим я працювала в Віледжі і навіть Шельнітану встигла попрацювати. Ну, а відчувалося, що це, ну, такий преміум, дуже круті заклади? Я після Катрана я поїхала працювати у Харків. І у Харкові знають, що таке Катран. І, ну, не прям всі, але якщо показуєш Інстаграм, розповідаєш, плюс багато хто бачив ревізора у ресторані The Village, тому деякі люди знали, що це таке, і розуміли, що це теж свого рівня, свого. Ну, приємно було бути дотичною до цієї історії, звісно, да? Звісно. Ну, це дуже приємно. І зараз, коли ми приходимо в Happy Place, то я вже не працюю в сфері загального харчування, але коли приходимо, це є такі певні свої приємні відчуття. Тої двіжухи, людей, коли приходять класні гості, коли разом ви проводите час. Ну, це, звісно, завжди класно. Ну, я так розумію, це якось і, ну, такі дружні стосунки у вас вже склалися, так? Ну, у нас були різні стосунки, але, ну, наразі так. Це більш дружні стосунки, тим паче я вважаю, що під час війни, мені сказала одна знайома, я з цим повністю погоджуюсь, що люди з усієї України – це земляки. А люди з одного міста – це родичі. Тому треба своїх родичів підтримувати будь-де і не дивлячись ні на що. Бердянська не вистачає? Ну, звісно, ви що? Ми навіть тут озеро знайшли. Тут я навіть чоловіку завжди кажу, поїхала на морешко, хоча це, ну, не морешко, воно зовсім маленьке, але щоб ми навіть тут… Щоб з певного ракурсу нагадувало Бердянськ, так? Ну, воно не нагадує Бердянську з жодного ракурсу. Тут, не знаю, бачили ви чи не бачили, але тут періодично є чайки. Але вони не вміють їсти хліб. Ну, тобто вони не годовані, вони не знають, що це таке. І ми от коли приходимо, воно прям хочеться їх погодувати, а вони не знають, що це таке. І, ну, не нагадує, але тягне. Все одно тягне там до води, до моря, сумуємо за рідними, за домом, все таке. Тому, звісно. Юлія, а взагалі перед такими заходами ви хвилюєтеся чи азарт? Ой, якийсь? Не знаю, є азарт, адреналін і трошки хвилююся, щоб сподобалось. Бо, наприклад, на заході, от зараз в мене десь 8 рестораторів. Ну, тобто з 38, ну, 30% рестораторів, які хочуть подивитися, як проходить, які смаки. Трошки хвилююся. Але, знаєте, от перша подача, друга, третя, і я знаю, чи наскільки вони вкладаються, наскільки вони багато роблять заготовок, як вони ті текстури виробляють. Я потім вже, ну, бачу, що це не може бути непоміченим, і прям люди кайфують. От ті, хто прийшов, наприклад, посмакувати, вони прям розквітають. Це така магія, напевне, за якою я взагалі в цій справі. Бо я завжди от готуєш, думаєш, що з тобі, а потім чомусь це подобається людям. І люди такі розквітають, і думаєш, вау, ну, значить, я щось зробив класне. Перше, що хочете зробити після повернення додому? Відкрити ресторан. Я дуже хочу відкрити, їх дуже любили. Там великі були команди, в яких не тільки працювали, росли, жили. Ми дарували друг другу такі емоції, ми навчалися, ми святкували разом. Я пам'ятаю, колись я таке захотіла, я
сказала, пишіть письма Діду Морозу. От такі, як би хотіли, не обов'язково, ну, не матеріальні, а такі, от хто що хоче. І, наприклад, там Даня написав, що хоче піти з Юрієм Івановичем на охоту. Вони пішли на охоту. Хтось хотів книжку, хтось хотів якусь рекомендацію. Хто, коли захотів такі матеріальні подарунки, то включилася моя економіст Людочка, і вона просто показала, як йому купити і за скільки це купити. Тобто кожен з нас із команди був включен в ці бажання людей, які вони написали письмо Діду Морозу. Тобто це настільки вже поєднується життя і мрії людські, і ну, це дійсно було щиро і дійсно кайф. Ваші мрії тільки з українським бордянським пов'язані, так? Так, тільки з українським бордянським. Мені хочеться, щоб мої ресторани працювали, мені хочеться, щоб місто жило мирним життям, і ми були єдні всі, єдні. І жили на своїй землі, на своєму морі. Воно я наше. Вам цього бажаю. До зустрічі. Дякую. В Бердянську. Дякую. До зустрічі. До зустрічі.